вечір, малятка, любі хлопчики, дівчатка. От ми знову зустрілися у нашому чарівному світі вечірні казки. Привіт, друзі! Здоровенькі були, малята! Мур-мяу! Сьогодні ми далі продовжуємо тему національної символіки. І ще одним народним символом України є така чудова-чудова квіточка. Можливо, ви її і знаєте, а можливо, зараз і відгадаєте. Ану ж, сині зірочки пухнасті виглядають жита, мов веселі оченята. Як їх не любити? Так це ж волошки. О, точно! Точно, це волошка. Я теж це знав. Тому що волошка, вона така синенька і росте посеред поля. Правильно? Правильно, розумнички ви мої, молодці. Це і справді волошки. Вони люблять рости саме у пшеничках, житі, ячмені, на полях та вздовж дороги. Поширені вони і в Європі, і в Північній Америці, і в Африці, та навіть в Австралії. Це ж треба, як цю квітку далеко занесло. Так. Аж з Африки, аж до України, уявляєте? Так. А знаєте, я ще дещо читав про волошки. А розкажи. Я читав, що вони можуть квітнути аж до осені, і з весни аж до осені, уявляєте? Так, це правда. А їхнє насіння може зберігатися цілих 10 років. Ого, нічого собі, а? Ого-го. І через це в деяких країнах вважають волошки, що вони бур'яни. Такі гарні квіти і бур'яни. Такі красиві. Їх можна на базарі продавати, а вони думають, що це бур'яни. Не можна так. Але це є і корисна рослина. З неї добувають досить багато ліків. Вона має і знеболювальну дію, а її сушені квіточки зберігають свій чудовий синій колір. Тому часто застосовується і для прикрашання чого-небудь. Крім того, волошки гарні, медоноси. Тобто саме з них бджілки отримують багатецько нектару, тобто з їхнього пилочку. А ще волошків існує більше, чим 700 видів. Але в Україні росте тільки 65. Правильно, погоджуюсь, Кицяко. А я тоді і пропоную вам і нашим маленьким телеглядачам і мультик один переглянути. Дивимось мультик. Ура-ура! Дивимося мультика, малята. Мяу! Мені живчик-павук, спайдермен! Ти на себе подивись, кисла муха! Хлопчики, не сваріться! А чого він? А він чого? Павук знайшовся, ти на п'ятий поверх не вилізеш! Це ти на другий не вилізеш! Споримо! Споримо? Ти по тих балконах, а я по цих. На морозиво? На морозиво! Грушко, розбий! Уперед! Ох ти ж бандит! Оля, викликай міліцію! Бандиті! Грабіжники! Живчик, допоможи! Попався, хоч прилагати гусака! Давай, тягни! Лимоне, сюди! Подай! Ось, подай, сюди! Кинь мене! Я скажу, що разом сам! Швидше! Сюди! Живчик і Лимон? Так вони зранку у парк пішли. Ага, так ти не бачила їх на даху? На даху? Та ви що? То якісь хулігани були з іншого району. А можеш їх описати? Ну, один такий противний, високий і плюється. А другий сказав, що відірве голову моїй Барбі. Що? Фух, а я вже подумав, все, кінець. Дивись, я перший виліз. Ой, можна подумати, якби не цей дядько, я б тобі показав. Дядько, тітка, ти ще собаку згадай. Ось доказ. Так що давай, швидко дуй по морозиво. А це ще чому? Бо я виграв. І я. Я знаю, хто виграв насправді. Хто? Виграла одна дівчинка. Якщо їй зараз не куплять морозива, то вона покаже ці кадри чиїм з батькам. Грушко! Хлопи її! Тримаєш! Знову! Річард Фос! Я зі школи!
з гуртка юних натуралістів. Сьогодні до вас лізли злодії? Так. Ваш песик переніс моральну травму. І я зайшла дізнатися, як він. Нормально. Ну невже ви могли повірити, що я така підла? Був момент. Але лазиш ти, як справжній спайдермен. То ми йдемо по морозиво чи ні? А то! Ще кілька тренувань, і ми станемо справжніми суперменами. Друзі з інтернету. Ні-ні-ні, я зайнятий. Не заважай. Класний бій. Ти справжній друг. Цікаво, що волошка означає для нашого народу? І що за символ це? Волошка – символ ніжної і тонкої душевної краси, праведності і святості, душевної чистоти, скромності і привітності. Назва квітки вже, каже легенда, походить від імені хлопчика Василька, якого русалки на зелені свята заманили в поле і залоскотали. І він перетворився у квіточку, названо саме його іменем. О, а я знаю, чому волошки називають ще по-іншому Васильками. Ну, розказуй нам. Я знаю одну історію. Зараз я вам розкажу. Жив собі, був собі дід, і його звали Васильок. А в нього була онучка. Вона ходила, гуляла і знайшла декілька зерняток. Прийшла до дідуся і каже: «Дідусь, а що це за зернятка такі?» А він каже: «А я не знаю, треба їх посадити, що виросте, і потім зрозуміємо, що воно таке». Вона так і зробила, посадила, і виросли красиві, прекрасиві квіти, такі синенькі. Це були волошки. Вона їх зірвала, принесла до дідуся і каже: «Дідусь, дивися, що виросло. Але я не знаю, як вони називаються». Каже: «А ти їх засуши, хай вони полежуть, а потім придумаємо що-небудь». Вона їх поклала, засушила, пройшло все літечко, а потім вони засохли. Вона знову принесла їх до дідуся і каже: «Понюхай, дідусю, понюхай, як вони гарно пахнуть. Що воно за квіти такі? Як ми їх назвемо?» А тут бабуся позвала дідуся і каже: «Васильку». А дівчинка каже: «Точно, будуть називатися ці квітки Васильками». От бачиш, яка чудова легенда. Твоя легенда підтверджує мою. Дійсно, на честь хлопчика Василька назвали і ці квіточки чудові. А тут на честь дідуся назвали. Так, мої любі. А я, до речі, також знаю одну чудову легенду про ці чудові квіточки. Ух ти, а розкажи нам. Зараз і розкажу. Якось небо дорікнуло колосю хлібного поля, мовляв, усе, що є на землі, вдячне йому небові. Квіти посилають свій аромат, ліси – таємничий шепіт, а птахи – спів. Тільки колося не складає йому подяки, хоча саме небо напуває коріння життєдайним дощем. «Навпаки, ми дуже вдячні тобі, – сказали колоски, – бо прикрашаємо землю морем зелені. А в інший спосіб ми не можемо виразити свою вдячність до тебе. Допоможи нам, і ми будемо завжди тобі вдячні». «Гаразд, – відповіло небо, – якщо ви не можете піднятися до мене, я зійду до вас». І небо наказало землі вирости серед колосків сині квіти –
часточку самого неба. Відтоді з тепла хлібних злаків при кожному подиху вітру нахиляються до посланців синього неба, волошок, і нашіптують їм ніжні слова любові. Ось така моя легенда. Лізо, тобі сподобалась вона? Мені дуже сподобалася ця легенда. Я піду до школи і розповім її друзям. От і домовились. І я теж таке зроблю. Волошки справді ще васильками кличуть. Вважається, що вони мають значну магічну силу, як оберіг від злих духів, лихої долі та всіляких напастей. Тому їх навіть вирощують при садибах, освячують на Маковеє та Великого Спаса. Вінки з васильків сплетені на зелені свята протягом року зберігають в домівці. Настоєм же з волошок дівчата вмиваються, і їх краса стає недоступною. О, а чуєте, наша чарівна скринька також щось хоче нам з приводу цього сказати. Ух ти, давайте подивимося, а? Ану, Лізо, відкривай нашу чарівну скриньку, і ми зараз перевіримо, що ж вона там таке хоче нам сказати, чарівне. Де волошка чарівна, о мене лиха біда. Так, думаю, це правда, бо на ці квіти не можна не задивитися. Ну що ж, малятка, час нам уже всім і відпочивати. На добраніч, мої любі, казкових та найсолодших вам снів. Бувайте, малята. До побачення, солодких, присолодких вам снів, хлопчики та дівчатка. Мур-мяу! Спи, маленький карапузе, сплять давно всі твої друзі. Нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі. Швидше засинай і у сни пірнай. Малята.